Коротенько звершимо молитву за слово, яке перед нами. Господь, ми благословляємо Твоє святе ім'я на цьому місці. Ми дякуємо за те, що ми можемо бути у Твоєму домі. Просимо Тебе, благослови нас сьогодні через слово Твоє. Твоє слово не буває даремним, але виконує те, ради чого Ти його посилаєш. Говори сьогодні в наші серця і прослався Ти на цьому місці. Тобі ми віддаємо всю честь, славу і хвалу в ім'я Ісуса. Амінь. Зараз можемо сідати. Я рад всіх вітати на першому потоці. Для мене честь сьогодні ділитися Словом Божим. Ми в нашій церкві продовжуємо місяць, який ми назвали місяць любові. І знаєте, я хотів би сьогодні поговорити з нами на тему «Легко відчувати Божу любов, коли все в житті складається гарно, коли все складається, може, так, як ми очікували, коли все складається так, як ми прогнозували». Я хотів би, щоб ми могли сьогодні з вами поговорити, а як відчувати Божу любов, коли обставини складаються не в нашу користь, коли життєві обставини приносять якісь проблеми, якісь випробування, як тоді відчувати Божу любов? Знаєте, як проходити складні обставини і не зациклитись на питанні «чому?». Бог, чому так? Бог, як це розуміти? Знаєте, тему своєї проповіді я так і назвав. Боже, як це розуміти? Боже, як це розуміти? Знаєте, я хотів би, щоб ми сьогодні поговорили на життєві ситуації, коли всередині нас можуть виникати ці питання. Бог, чому? Бог, за що? Бог, як це розуміти? Знаєте, ці питання час від часу вони можуть виникати в нашому житті. Хтось може втратив житло в зв'язку з війною, когось, може, роз'їхалась сім'я, хтось мав роботу, бізнес, а воно залишилось на окупованій території, треба все починати з нуля. У когось, може, проблема на роботі, комусь поставили, може, непростий діагноз. Цих чому в нашому житті може бути багато. І тому тема моєї проповіді – Боже, як це розуміти? І сьогодні на прикладі однієї історії з Біблії ми візьмемо декілька уроків для себе і подивимось, як переживати Божу любов в складних обставинах життя. Я хотів, щоб ми відкрили книгу Рут, по-російськи Руф, по-українськи Рут, і прочитали перший розділ з 1 по 5 вірш. Книга Рут 1:1-5. Написано такі слова. У часи правління суддів так сталося, що в країні постав голод. Тому один чоловік із Вифлеєма Юдейського пішов разом з дружиною і двома синами, аби оселитись на полях Моаву. Ім'я того чоловіка – Єлімелех, а ім'я його дружини – Ноємі. Їхніх двох синів звали Махлон і Кільйон. Браття, сестри, може хтось шукає якесь ексклюзивне ім'я для дитини, можна... Ще, я так думаю, не зайнято, да. Махлон і Кільйон, вони були єфрафяні з Єфлеєма Юдейського. Отже, прибули вони на Моавіцькі поля і там поселились. Незабаром Єлімелех, чоловік Ноємі, помер. І вона залишилась одна зі своїми двома синами. Вони взяли собі за дружин Моавійок. Першу звали Орпа, другу Рут. Вони там прожили близько 10 років. Коли ж згодом обидва сина, Махлон і Кільйон, померли також, Ноємі залишилось і без обох своїх синів, і без свого чоловіка. І так історія, про яку ми прочитали, про сім'ю Ноємі, каже український переклад, якщо дозволите, ми будемо називати її Ноємінь, так ми більшість її знаємо по російському проєкту, нам може буде легше так сприймати. Ноємінь мала чоловіка, мала двох синів, вони жили, все було добре. І я думаю, що в її житті були якісь певні очікування. Певні очікування. Знаєте, перший урок, який ми можемо взяти з цієї історії, звучить так. Не завжди життя складається так, як ми очікуємо. Не завжди життя складається так, як ми очікуємо.
Я думаю, Ноємінь з Єлімелехом, вони жили, у них були два сина. Я думаю, про що вони мріяли, що вони очікували? Я думаю, вони мріяли, як у них народяться внуки, як вони візьмуть цих внуків і поведуть їх на якісь атракціони, куплять їм морозиво по дорозі, сходять з ними, може, в якесь кіно. Я думаю, у Ноємінь з своїм чоловіком були такі очікування. Я, знаєте, пам'ятаю, колись ми з дружиною поїхали на море, і там була така прогулянка на катері, і були такі місця, і от ми сидимо з моєю дружиною ззаду, а попереду нас сидить сім'я, сидить дідусь, бабуся, і посередині сидить такий білокурий, такий, знаєте, гарнюній такий онук. Дідусь, бабуся просто біля нього мліють, дивляться на нього, він такий сидить по центру, знаєте, як сир в маслі, да? З морозивом, значить, у нього все добре. Вони взяли його у відпустку, вони його пестять, вони якби з ним проводять час. Знаєте, як подивився на цю картину, десь також помріяв про майбутнє, що колись так, Бог, якщо Бог дозволить, ми з дружиною також когось візьмемо з онуків, які ще, дасть Бог, народяться. Вітання дітям, да. І знаєте, очікування. Я думаю, що такі були очікування Єлімелеха, Ноємінь. Вони очікували, що в їхньому житті буде все складатися добре, що все буде гаразд. І тут приходять непрості обставини. Там, де вони живуть, приходить величезний голод, приходять величезні проблеми. Треба виживати, треба кормити сім'ю, треба щось робити. І вони вирушають в іншу країну, вирушають в Мау. Приходячи туди, вони знаходять їжу, вони знаходять притулок, вроді би все добре, але приходить ще одна спокуса. Біблія говорить, помирає чоловік. Тут приходить якась радість, сини одружуються, знаходять невісток. Я думаю, Ноємінь вже теж тішиться, скоро будуть онуки, скоро я з ними буду гуляти, скоро я з ними буду проводити час. Але ще одна спокуса. Біблія говорить, що сини Ноємінь, вони також уходять з життя. Багато потрясінь, багато переживань, багато незрозумілих моментів. І знаєте, всередині може виникнути запитання. Бог, Боже, як це розуміти? Знаєте, я думаю, що кожен з нас, ми переживали це, ми мали якісь очікування, і вони не збувалися в житті. Особливо, напевно, ми пережили це колективно після 24 лютого минулого року. У нас до цього могли бути якісь плани. Знаєте, я пам'ятаю, ми з друзями напередодні, у нас був лідерський семінар 23-го, чудовий був, я пам'ятаю, семінар, і напередодні ми планували і думали, ну, треба бронювати відпочинок на літо. Ми, пам'ятаю, бронювали відпочинок на літо минулого року. Знаєте, щось всередині таке було, ну, якесь незвичне відчуття, щось якісь були переживання, думали, та ні, треба от вірою рухатися вперед. Це ми забронювали, знаєте, 24-го вранці все змінилося, обставини змінилися. Життя пішло не так, як ми очікували. Ви, у вас, може, запитання, вернули не нам гроші, браті, сестри, все добре, нам вернули, якби все хорошо. Знаєте, не завжди життя може скластись, як ми очікуємо. І в чому тут проблема? Знаєте, коли ці обставини можуть приходити, а ми до них не зовсім готові, це може стати серйозною проблемою, це може стати серйозним випробуванням для нас. Знаєте, коли приходять проблеми, а ми до них не готові, то те, що давало нам сили жити, да, коли ми мали добрі очікування, може стати причиною серйозного розчарування, коли ці очікування не збулись. Коли є очікування, ти живеш, ти мрієш, ти якби в тебе є натхнення, а потім раз і щось трапляється не так. І все, сил немає, руки можуть опуститись, можуть бути переживання. Знаєте, бути готовим, що життя може скластись по-різному, це Божий план. В книгі пророка Авакума, 3 розділ, 17-18 вірш, мені подобається написано такі слова. «Хоча б не розцвіла смаковниця, і не було плода на виноградних лозах, і масліна ізмінила, і нива не дала піші, хоча б не стала овець в сагоні і рогатого скота в стойлах, но і тогда буду радуватися о Господі, веселіться о Боге, спасіння моєго». Знаєте, Біблія нам говорить, що можуть обставини піти не за планом. Можуть життєві обставини скластися так, не як ми очікували. Але Біблія говорить, я і тоді буду надіятись на Бога. Що би не сталося, що би не відбувалося навколо. Знаєте, як нам підготуватися, щоб бути готовими, що життя може скластися не так, як ми очікували. Знаєте, дуже важливо
Для що я для себе зрозумів? Я хочу поділитися цим простим відкриттям. Дуже важливо, коли ми йдемо за Богом, приймати, я так називаю їх, випереджувальні рішення, як ми будемо діяти, якщо обставини підуть не по нашому плану. Так, коли все складається по плану, легко якби приймати рішення, легко жити. Але якщо піде щось не так, як я буду діяти, як я буду будувати відносини з Богом, чи продовжую я служити далі, чи продовжую я далі надіятись на Бога, нам потрібні ці випереджувальні рішення, або рішення, які випереджають ці обставини. Знаєте, якщо я буду тренувати м'язи, ну, бо мені видно, що я цим не займаюся, да? То якщо прийде момент, скажімо, я маю фізично, якщо прийде момент там брати якусь вагу, я тренувався, в мене будуть сили. Якщо мені треба зараз переді мною положити штангу, я не знаю, там скільки кілограм, там, наверное, 50, я підійду, о, тільки спину може підклинить, знаєте, і все. І далі на цьому якби все тренування може закінчитися. Знаєте, це якість нашого Бога. Наш Бог, він готовий до будь-якого сценарію. Мені потрапило місце із Писання, це 1 Петра 1,20. Знаєте, що написано про Ісуса Христа? Там написано, що Він призначений нам ще до створення світу. Про що це говорить? Що Бог перед тим, як ще створити світ, перед тим, як створити Адама і Єву, Бог допускав, що людина може його залишити, що людина може вибрати самостійність, гріх і відвернутися від Бога. І Бог зробив випереджувальне рішення. Я думаю, що тоді вже було домовлення з Ісусом Христом як Сином Божим, що Він одного разу прийде на землю, що Він одного разу заплатить за наші гріхи своїм життям, своєю кров'ю і дасть можливість людям мати прощення, мати вічне життя, мати право на зцілення і звільнення. Бог, Він приймав випереджене рішення. Знаєте, я хочу сказати просте, але важливе для нас відкриття. Знаєте, ми не повинні очікувати трудності. Ви можете сказати, якщо, пастор, ти нас толкаєш, штовхаєш, щоб ми очікували труднощів. Ні, ми не повинні очікувати труднощів. Але ми повинні прийняти випереджене рішення. Як я буду діяти? Як я буду жити, якщо обставини складуться не в мою користь? Не так, як я очікував, не так, як я напланував собі. Знаєте, я поділюсь прикладом, коли ми на 9-й день ми виїжджали з своєю сім'єю звідси, коли вже була війна, ми виїжджали на 9-й день, я вже колись розповідав, коли мій Паша спитав у Лєни, у моєї дружини, у своєї мами, спитав: «Мама, скажи, як вас папа вб'ють, з ким мені бути?» Лєну накрило, і ми, коротше, прийняли рішення їхати. І знаєте, коли ми готувались до виїзду, декілька днів, там збирали речі, дивилися і вже загружались в машину, у нас було таке відчуття, що напевно, може так статися, що ми ніколи не повернемося в наш будинок. Ми подивились там на ті дерева, які ми садили, на ті ялинки, які ростуть у нас на ділянці. І так, ну, і ти розумів, що може таке бути, що ми, може, ніколи цього і не побачимо. Але знаєте, всередині себе ми прийняли випереджувальне рішення. Господь, може так станеться, що ми і ніколи сюди не вернемося. Слава Богу, ми вернулися, ми всі на цьому місці. Давайте Богу славу віддамо. За це Бог явив нам милість, явив нам благодать. Знаєте, але ми прийняли рішення. Боже, якщо навіть так станеться, може ми втратимо наш дім, може ми втратимо все, що ми надбали, може ми втратимо наш автомобіль, ми можемо все втратити, але ми приймаємо рішення, незважаючи ні на що. Де би ми не будемо жити, ми будемо продовжувати тобі служити, тебе славити, за тобою йти, проповідувати твоє слово. Це було наше рішення. Знаєте, коли ми приїхали в інше місто, ми жили, нас прийняла одна сім'я, ми жили в них якийсь певний період. Обставини були, ну, зовсім змінені, ми не звикли до таких обставин. Але це випереджувальне рішення. Воно давало нам сили далі триматися за Бога, далі служити Йому, далі йти за Ним. Я хочу сказати для нас, знаєте, те, що ми віруючі, не означає, що в нашому житті все буде складатися, як ми очікуємо. Але ми можемо прийняти рішення, щоб не відбулося, я пройду це з Богом. В Ісусі Христі ми маємо право на ці випереджувальні рішення, що з Богом ми пройдемо різні обставини. Далі читаємо далі цю історію. І так перше ми говорили, життя не завжди складається так, як ми очікуємо. Ми йдемо далі по цій історії, читаємо, що далі відбувалось в житті Ноїміні і її невісток. Це ми читаємо перший розділ, 6-7 вірш.
Коли ж на Моавіцьких полях вона почула, що Господь змилосердився над своїм народом і дав їм хліб, то вони разом зі своїми невістками вирушили з Моавіцьких полів. І залишивши свій дім, в якому проживала, з двома своїми невістками подалась на дорогу, що провадила на юдейський край. І далі ми читаємо з 14-го вірша. Але вони знову, це невістки, ще голосніше почали плакати. Вона запропонувала їм залишитися в їхньому домі, в їхньому краї, бо у Ноїміні не було більше синів, да, а для того, щоб продовжити рід для невісток, треба було, щоб сини, да, або родичі їх взяли. А у неї не було синів, і чекати довго вона запропонувала, що це для них безвихід, залишитись на своїй родині. Але вони знов ще голосніше почали плакати. Нарешті Орпа все-таки попрощалася зі своєю свекрухою. Тоді як Рут ще ближче пригорнулась до неї. Знаєте, браті і сестри, хтось може з нами прощатися, а хтось буде до нас ще більше пригортатись. Тоді Ноємі сказала їй, ось твоя своячка. Українська мова така класна, так? Таке слово. Своячка. Твоя своячка повернулась до свого народу і до своїх богів. Повернись і ти за своєю своячкою. Але Рут відповіла, не вмовляй мене, щоб я тебе залишила і відійшла від тебе. Адже куди підеш ти, піду і я. Де житимеш ти, там і проживатиму я. Твій народ стане моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Де помреш ти, там помру і я. І буду похована, щоби Господь не учинив зі мною, одна лише смерть розлучить мене з тобою. Зрозумівши, що та наполягає на тому, щоб іти з нею, Ноємі перестала її вмовляти. Так і йшли вони удвох, аж доки вони не прийшли до Віфлеєма. Коли ж вони увійшли у Віфлеєм, сталося щось несподіване. Все місто про них загомоніло. Невже це Ноємі? А вона їм говорила, не називайте мене Ноємі, а називайте мене Марою, адже велику гіркоту визначив для мене Всемогутній. Я пішла звідси багатою, але Господь повернув мене з порожніми руками. Тож навіщо називати мене Ноємі? Адже Господь упокорив мене і Всемогутній завдав мені лихо. Отже, повернулась Ноємі з Моавіцьких полів, а з нею і невістка Моавійка Рут. Вони прийшли у Віфлеєм на початку жнив ячменю. І так, ми зупинились на тому, що Ноємінь разом зі своїми невістками, вони були в Моаві. Але вони чують, що Бог відвідав свій народ, Бог відвідав Ізраїль, і там повернулося життя, там є можливість годувати свою сім'ю, і Ноємінь приймає рішення вертатись до себе додому. Вона говорить для невісток, в мене немає можливості далі народжувати синів, а якщо це навіть відбудеться, то дуже довго вам чекати, залишайтесь в своєму народі. І от Орпа залишилась, Орфа, да, а Руф, вона пішла з Ноєміню. Її рішення було тверде, вона трималась за своє рішення. Знаєте, вони вертаються назад, і коли ми читаємо, коли Ноємінь прийшла в те місце, де вона жила, видно, це була заможна сім'я, її знали, її сім'ю, Єлімелеха, її, її дітей, коли вони виходили з Ізраїлю в той час. І люди пізнали її. І знаєте, люди прийшли, почали говорити про неї, да, вона була відомою жінкою. І от трапляється така ситуація, да, вона приходить назад в свою домівку. І другий висновок, який ми можемо взяти з цієї історії, він звучить так. Не дозволь потрясінням зламати тебе. Не дозволь потрясінням зламати тебе. Знаєте, так важливо, коли є потрясіння, так важливо, коли є якісь життєві проблеми, продовжувати рухатись вперед. Мені сподобалось, колись один проповідник сказав таку фразу, я запам'ятав, і він говорить, у віри немає задньої передачі, у віри є тільки вперед. Знаєте, віра, вона рухається вперед. Мені пам'ятається, колись пастор Коля казав, да, він казав, якщо ти навіть не можеш йти вперед, хоч ляж в правильному напрямку. Знаєте, ну, нема сили йти. Ну, хоч руки витягнув в правильному напрямку, уже це якийсь рух вперед. Знаєте, треба рухатися, не зважаючи ні на що. Легко рухатися, коли все складається. Важко рухатися, коли йде якийсь зустрічний вітер, коли йде якийсь напор напроти нас. Але це важливо. Це важливо.
Знаєте, що хоче диявол? Він хоче через труднощі, через проблеми, через якісь незрозумілі ситуації, він хоче зламати нас, він хоче зупинити нас. І що він, яку тактику він використовує? Він питається наповнити наше серце гіркотою. Коли Наємінь, вона вернулася додому, і люди казали, о, це Наємінь прийшла. Знаєте, що означає ім'я Наємінь? Це означає «моя радість». Представте, вона була маленькою дівчинкою, її назвали Наємінь, і вона чула все своє життя. Наємінь, Наємінь, Наємінь. Що означало? Моя радість, моя радість, моя радість. Вона чула це від батьків, вона чула це від друзів, вона чула це від сусідів, вона чула це від багатьох людей. Моя радість, моя радість, моя радість. І знаєте, вона виростала з такої правильної самоідентифікації. Я пам'ятаю, знаєте, я в школі вчився, в першому класі у нас учителька була трошки не тавоя, да? Вона була самотня, у неї вдома було 10 котів, ну це вже характеризує людину, да? І вона, знаєте, коли ми погано вчились, вона заставляла нас, каже, бекайте барани. І ми вставали, знаєте, бе. А одному вона казала, ти не бекай, значить, ти молодець, ти розумний. Бо його батько був лікарем гарним у нас в Вишневому, він її лікував, він не бекав. Ми всі бекали, знаєте. Зараз ми б її набекали, звісно. І саме у неї була правильна ідентифікація, моя радість. Вона чула це напротязі всього життя. Але потім одна травма, друга травма, одні обставини складаються не так. І щось починає відбуватися всередині неї. Вона вертається додому і говорить, не називайте мене моя радість, називайте мене Марою. Знаєте, це ім'я Мара означає гіркота. Це означає горіч по-російськи. Гіркота. Змінилась її самоідентифікація. Вона, ну, диявол намагався її змінити. Диявол намагався заткнути її в глухий кут. Ти не потрібна Богу, Бог тебе залишив, Бог тебе не чує. Знаєте, коли ми переживаємо складні обставини, ці думки, вони можуть наповнити наше серце. І ви знаєте, щоб перемогти гіркоту, що важливо, щоб перемогти гіркоту, щоб не дозволити гіркоті заволодіти нашим серцем, що важливо зробити? Знаєте, треба боротися, щоб повернути радість. Як це зробити практично? Знаєте, що робила Наємінь, щоб от не втратити повністю цю самоідентифікацію і щоб повністю не заразитися цією гіркотою? Вона взяла Рут на буксир. Знаєте, коли ми комусь служимо, коли ми в когось вкладаємо, коли ми комусь допомагаємо в важких обставинах життя, коли ми віддаємо комусь, служимо комусь, ми зможемо разом з Богом перемогти гіркоту. Може, тобі важко, може, обставини на тебе давлять, може, в тебе безвихідна ситуація. Не залишай відносин з Богом і не залишай вкладати в когось, не залишай допомагати комусь, не залишай проявляти милосердя. І ти побачиш, як гіркота, знаєте, коли ти служиш комусь, гіркоті місця мало буде в серці. Ну, якщо нікому не служити, якщо сконцентруватись на своїх проблемах, на своїх бідах, на своєму его, знаєте, гіркота заволодіє нашим серцем. І я хотів би сказати для нас, почни комусь служити, когось візьми на буксир. Це єдиний спосіб перемогти гіркоту і не дати їй вкорінитись в нашому серці. Знаєте, якщо ми повернемо радість, навіть в найважчих обставинах, якщо ми повернемо радість спілкування з Богом, радість відношень в сім'ї, з людьми, з друзями, ми побачимо Божу руку, ми побачимо Боже благословіння. Знаєте, приведу приклад, багато з нас, ми його знаємо, у нас є сім'я одна, це пастор з дружиною, вони служать в Макарові, Артем і Даша Полушкіни. І їхнє свідоцтво ми показували у нас на служінні, як Бог зцілив Дашу від четвертої стадії раку. А зараз в мене є така можливість з командою їздити по помісним церквам і проводити такі євангелізаційні служіння. І от останні декілька разів Артем з Дашою були разом з нами, ми проводили ці служіння. І вони, їхнє свідоцтво я слухав от буквально недавно ще декілька разів. Знаєте, що мене вразило? Вони розповідали там в тому свідоцтві, коли Даші поставили діагноз, четверта стадія раку. Їй сказали, тобі жити, а вона на цей час була вагітна своєю дочкою, їй сказали, що дитину, напевно, ти втратиш, і тобі жити залишилось дуже мало. Знаєте, що вони робили? Яке рішення вони прийняли?
Вони прийняли рішення. Ми будемо їздити в онколікарні і проповідувати, що Ісус Христос зціляє і може змінити обставини життя. Знаєте, коли я це чув, мене це дуже вразило. Ну як так, тобі тут жити буквально там 3-4 неділі, може місяць, може два. Людина знаходить рішення, людина знаходить радість для того, щоб поїхати і розказати. Ісус може все змінити. І вони їздили. Я думаю, обставини на них давили. Я думаю, гіркота питалась, намагалася заселитись в їхньому серці. Але вони робили це. Вони шукали радість в відносинах з Богом. Вони шукали радість в тому, щоб служити комусь. І знаєте, Бог дав повну перемогу. Сьогодні Даша зцілена, 13 років пройшло, їхня дівчинка жива, вона сьогодні такий підліток молодь. І коли ти пориш гіркоту, коли ти відвоюєш радість, ми побачимо Божу руку. Я хочу сказати для нас сьогодні, може ти в важких обставинах, не дозволь гіркоті перекрити Божу благодать, Божу любов, Божу милість в твоєму житті. І останнє, третє, ми будемо вже мати молитву. Так, перше, ми говорили, не завжди життя складається так, як ми очікуємо. Друге, не дозволь потрясінням зламати тебе. І останнє, третє, ми читаємо вже завершення цієї історії. Чим ця історія якби завершується? Це Рут, 4 розділ, з 13 по 17 вірш, написано такі слова. Отже, Боаз узяв Рут, і вона стала йому дружиною. Коли Наємінь вернулася туди до себе в Ізраїль, з нею вернулася її невістка Рут, і по закону її міг взяти дружиною хтось із родичів. І от Наємінь був такий родич, в українському перекладі Боаз, в російському Вооз, да? Він захотів взяти, я так скорочую цю історію, він захотів взяти дружиною Рут, вона була з добрим серцем, була працьовита, була, любила Бога по-справжньому, да? Вона вирішила посвятити своє життя Богу, іти за Богом. І от він взяв її дружиною. І ми читаємо. Отже, Боаз узяв Рут, і вона стала йому дружиною. Він увійшов до неї, і Господь сприяв, аби вона завагітніла, народила сина. Після цього жінки говорили Ноєміні. І так, Рут народжує сина, жінки говорять Ноєміні. Нехай буде благословений Господь, який тепер не позбавив тебе найближчого родища, викупителя. Нехай же стане славним його ім'я в Ізраїлі. Нехай він буде втіхою для душі сьогодні і підтримкою в твоєму похилому віці, оскільки його народила твоя невістка, яка любить тебе і яка для тебе краще за сімох синів. І так може бути. Тож Ноємі взяла хлоп'ятко, пригорнула його до своїх грудей і була йому за няньку. А сусідки дали йому ім'я, вони говорили, в Ноємі народився син і назвали його Овед. Згодом він став батька Єсея, котрий своєю чергою був батьком Давида. На цьому, на 17-му вірші ми завершимо. Знаєте, останній висновок, який я хочу зробити сьогодні для нас, він простий. Дозволь Богу реалізувати його план в твоєму житті. Дозволь Богу реалізувати його план в твоєму житті. Знаєте, я хочу сказати для нас, коли ми бачимо завершення цієї історії, Божий план, він краще за всі наші плани, за всі наші очікування, за всі наші мрії. Якщо ми повернемося на початок, ми говорили, що найбільше могла очікувати Ноємінь, на що вона могла розраховувати? Це на онуків. У неї було два сина, чоловік, два сина. І найбільше очікування – внуки, карусель, морожено, да? Прогулка з ними до кіно. Але життя внесло певні корективи. І знаєте, коли ми читаємо, да, 17-й вірш, Біблія говорить і про те, що у Ноєміні, не у Рут, люди говорили, у Ноєміні народився син. Її довіра Богу, її оце, знаєте, боротьба, коли вона перемогла оцю гіркоту, зробила так, що Бог звершив свій план в її житті. Найбільшим очікуванням Ноєміні були онуки. Знаєте, але Бог хотів, щоб не просто у Ноєміні народився внук. Бог хотів, щоб в роду Ноєміні народився цар. І Ноємінь, вона стала, по-моєму, прабабушкою для Давіда, чи прапрабабушкою для Давіда. А також через рід Ноєміні народився цар царів, народився Ісус Христос. Знаєте, я хочу сказати для нас, Божі плани для нашого життя, вони більше, ніж наші плани, вони більше, ніж всякі диявольські плани. Якщо ми будемо йому довіряти, якщо ми будемо за нього триматися,
Бог звершить свій план в нашому житті. Знаєте, Наємінь, вона очікувала внуків, а Бог очікував, що народиться цар і цар царів Ісус Христос. Знаєте, коли ми бачимо вже розв'язку цієї історії, то ті речі, які нам могли бути незрозумілі на протязі цієї історії, коли відбувалися якісь такі непонятні моменти, ми бачимо, оця довіра до Бога, вона все міняє. Вона приходить час, знаєте, і Бог ставить свою останню крапку, Він говорить своє останнє слово. Якщо можна, хтось з музикантів пройти. І, знаєте, так важливо йому довіряти. Я розкажу вам один приклад, такий непростий він для мене, але це реальний приклад. Ви багато знаєте, у мене є рідна сестра. Їй приблизно 40 років. Коли вона була маленькою дитиною, я на дати можу путати, коли вона була маленькою, десь 5-6 років до цього, вона була чудовою дитиною, дуже гарною, така, знаєте, білобриса, така усміхнена. І потім її віддали в садочок, і вона ходила в садочок. І от одного разу, по-моєму, садочка там зателефонували, заберіть вашу дочку до моїх батьків, з нею щось не так. У неї відбувся перший приступ. Подумали, що це якась випадковість, що це, ну, завтра воно пройде, все буде добре. Потім ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Потім через час їй поставили діагноз – епілепсія. Знаєте, я ріс разом з нею, цієї сім'ї, я бачив, були неділі, коли вона взагалі могла не вставати з кроваті. Приступи просто кліпали сутками. Їх сотні в день могло бути. І знаєте, мої батьки все життя, вони шукали вихід з цієї ситуації. Вони шукали ці проблеми, скажімо, наштовхнули їх на пошук. Вони звертались де завгодно. Їм казали, от тут є такий екстрасенс, вони їхали. Хто там постарше, ви пам'ятаєте, були такі Чумак, Кашпіровський. Вони були у них, у цих шарлатанів. Ви пам'ятаєте, до нас приїжджав якийсь китаєць, якісь іголки ставив, там щось там, вішав якісь там портрети, щось там крутив. Нічого не відбувалося. Знаєте, пошук продовжувався, продовжувався, продовжувався. І в 98-му році моїх батьків запросили на подібне служіння. Вони почули Слово Боже, вони почули, що Бог їх любить. Вони покаялись в своїх гріхах, батько, мати, моя сестра. Вони почали свій шлях за Богом. Забігаючи наперед, скажу, на сьогоднішній день моя сестра, вона не зцілена повністю, в неї бувають приступи. Але то, що вона жива при такому діагнозі, при таких, скажімо, ну, обставинах, це величезне Боже чудо. З такими приступами люди не живуть. Вона, знаєте, коли я розмірковував над її життям, вона, виходить, садочка її забрали, вона толком не вчилася в школі, вона вже закінчувала декілька класів вечірньої школи, інститут, вона ніколи не вчилась, але у Маїри, хто знає, да, у неї така дуже велика настирність, вона, якщо щось хоче, це буде. І вона захотіла вивчитися, вона знайшла в інституті курси для хворих людей і навчилася на масажиста. Вона, у неї руки дуже сильні від хвороби, вона може м'яти добре. І знаєте, коли я роздумав на її життя, на мене були питання, Бога, чому от так вона живе? Чому так? Якщо порівняти моє життя і її, то в мене взагалі проблем нема. І знаєте, коли я думав, чому, чому, на це питання немає відповіді. Але одного разу, знаєте, до мене дійшло. Я хочу, щоб мене правильно зрозуміли, це не Бог їй дав цю хворобу. Хвороби не від Бога. Дьявол написано, пішов украсти, вбити, погубити. Але Бог використав цю ситуацію з хворобою моєї сестри, щоб достукатися до серця моїх батьків, її так само, потім до серця мого, моєї дружини. Потім прийшло спасіння для мами дружини, для бабусі дружини, для мого дідуся, для моєї бабусі. Знаєте, оці незрозумілі обставини, коли ти бачиш через певний час, ти бачиш Божий план, як Бог може то, що диявол хотів зламати, то, що диявол хотів споплюжити, як Бог може це використати в своїх цілях, в своїх планах і змінити життя. Знаєте, я думаю, що давайте ми станемо зараз. Коли Ісус народжувався, диявол також мав плани. Він хотів його вбити при народженні. І Бог дав відкриття Іосифу Марії, вони тікали в Єгипет. Там були 2 роки, потім повернулись. Дьявола не вийшло вбити Ісуса Христа. Потім він ще раз намагався це зробити через релігійних діячів, да, коли Ісуса засудили на хрест. І коли Ісус висів на хресті, напевно, дьявол потирав руки. О,
все, Божий план пропав. Але знаєте, Божий план, він краще за всі диявольські плани, за всі наші плани. Бог використав цю ситуацію, щоб Христос помер за наші гріхи, щоб Він воскрес, щоб Він мав право прощати нас, змінювати наше життя, вести нас по цій земній дорозі і привести нас в вічність. Я хочу сказати, дорогі друзі, може сьогодні якісь обставини незрозумілі в твоєму житті. Тримайся за Бога. Тримайся за Нього. Як говорить наш старший єпископ, руками, ногами і зубами. І ти побачиш, пройде час, і ти побачиш Його план, Його наміри, вони краще за всі наміри людські, наші особисті, а ще більше за дьявольські наміри. Я хотів би зараз помолитися з людьми. Може, ви переживаєте якусь життєву давку, якісь життєві непрості обставини. Може, всередині вас оці питання. Боже, як це розуміти? Я хочу, щоб разом ми помолилися, щоб Бог укріпив, благословив. Знаєте, і ми не здалися на півдороги, а ми дочекались Божого фіналу, Божої крапки, Божого останнього слова. Його плани, вони найкращі. Якщо в твоєму житті ще є якісь важкі обставини, просто в знак віри положи свою руку на серце. Я хотів би разом помолитися з вами. Господь, в ім'я Ісуса, ми благословляємо Твоє святе ім'я. Ми приходимо до Тебе, Господь, і ми усвідомлюємо, не завжди життя може скластися, як ми очікуємо, Господь. Не завжди все може скластися так, як ми собі напланували, Боже. І ми усвідомлюємо, Господь, і визнаємо, що ми можемо втрачати віру, можемо наповнювати серце гіркотою, можемо, Господь, дивлячись на обставини. Але ми молимося і просимо, Господь, благослови нас. Ми сьогодні хочемо, незважаючи ні на що, продовжувати Тобі довіряти, продовжувати йти за Тобою. Ми хочемо мати ці випереджувальні рішення, Господь, що би не сталося, бути вірними Тобі і слідувати за Тобою. Боже, благослови, може когось вже накрила гіркота, може вже когось накрили ці думки, що він не потрібний чи не потрібна тобі, що ти забув за когось, Господь. Благослови, Господь Ісус, служити комусь, проявляти милосердя, Господь, проявляти любов Твою і триматись за Тебе, наповни радістю, нехай повернеться радість в ім'я Ісуса. Дай, довіряючи Тобі, незважаючи ні на що, дочекатись Твого рішення, Твого плану, Господь, Твого виходу, Господь, Твого виходу, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Ми віряємо все в Твої святі руки і благословляємо, і проголошуємо. Твої плани більше наших планів, Твої плани краще наших планів. І нехай у всьому цьому прославиться Твоє святе ім'я, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте славу Богу ми віддамо.